сьогодні з вами точніше говорити. Ця презентація стосується моєї курсової роботи, це є п'ята частина моєї курсової роботи. Отже, про що ми поговоримо? Про сфери застосування паралельних обчислень суперкомп'ютерів, про паралельні обчислювальні методи та паралельні перетворення арифметичних виразів. Мета цієї презентації – вивчити основні відомості про архітектуру сучасних паралельних обчислювальних систем, принцип функціонування окремих складових систем та структуру взаємозв'язків між складовими. Перейдемо до сфери застосування. З зростанням продуктивності настільних ПК і робочих станцій, а також сервісів, може здатися, що потреба застосування також дуже дорогої обчислювальної техніки, як Super ОМ, постійно завжди знижуватись. Але це не так. Цілий ряд застосувань тепер успішно використовують суперкомп'ютери, і на них є великий попит, тому ціна на Super ОМ не зменшується. Сучасні IT сприяють прискоренню фундаментальних досліджень і зростанню наукових технічного потенціалу. Від самого їхнього народження і до сьогодні традиційною сферою застосування суперкомп'ютерів були і залишаються наукові дослідження, такі як фізика плазм, фізика конденсаторних середовищ, молекулярна атомна фізика і так далі, які ви можете бачити зараз на слайді. Але сьогодні вже існує безліч технічних проблем, вирішення яких неодмінно потребує використовувати суперкомп'ютерів, такі як задачі екології, розробка в автомобільній якійсь промисловості, ракетобудування і так далі. Величезна кількість цих галузей застосована суперкомп'ютерів перебуває на різних стиках наук. Так, наприклад, у метеорології вивчення атмосферних явищ і в першу чергу задача довгострокового прогнозування погоди, для розв'язання якої постійно не вистачає потужностей сучасного комп'ютера. Поговоримо далі про саме ресурси суперкомп'ютерів. В числі іншого використовується при обчисленні проєктів, пов'язаних різними галузями. Все це було б неможливо без розробки і побудови нових обчислювальних потужностей, орієнтованих на застосування якихось таких високопродуктивної, багатоядерної якоїсь обчислювальної техніки. Зараз застосування технологій, використовуваних в обчисленнях, дозволяє стискати або розтягувати якісь процеси. Це, наприклад, актуально, коли треба щось, процес дуже швидкий, його треба якось трошки розтягнути і подивитися на ці всі параметри. Або ж навпаки, коли він дуже довгий і його треба зробити набагато менше. Але поряд з вирішенням якихось наукових задач, сучасні суперкомп'ютери набувають все більшого застосування для вирішення нових комерційних задач і аналізуючи потенційні потреби цих задач, використання супер-ОМ для розв'язання, існують сьогодні дві таких завдань, можна їх умовно розбити на два класи. До першого зазвичай відносить застосування, для яких відомо, який рівень продуктивності їм треба досягти. Це, наприклад, довгостроковий прогноз погоди. А до другого відносять задачі, для яких характерне швидке зростання якихось обчислювальних витрат і збільшення розміру дослідженого якогось об'єкта. Це використовується в квантовій хімії, якихось розрахунках таких. Також ми з вами розглянемо приклади застосування сучасних супер-ОМ для розв'язання різних обчислювальних задач, таких як військові цілі. Тобто суперкомп'ютери традиційно застосовуються для військових цілей, крім очевидних задач розробки якоїсь зброї масового ураження, знищення, якихось конструювання літаків, ракет. Можна згадати дуже гарний приклад конструювання безшумних підводних човнів і також найбільш відомий проект з використанням суперкомп'ютера – це американська програма, яка на випередження уражує ракету. От. Тобто в Міністерстві енергетики США суперкомп'ютери вже стали звичайною такою повсякденною, можна сказати,
роботою застосування для якихось моделювання ядерної зброї. І навіть взагалі вже є такі методи, що не потрібно тестувати ядерну зброю, а все це можна просто запрограмувати в суперкомп'ютері, і ніяких випробувань вже не потрібно. Також дуже широко використовуються суперкомп'ютери в НАСА. Вони відіграють дуже важливу роль при розв'язанні багатьох задач, включаючи проєктування якихось нових космічних апаратів, вивчення якогось глобального клімату, здійснення астрологічних, астрофізичних досліджень. Система, установлена в суперкомп'ютерному центрі НАСА, укомплектована 640 процесорними ядрами і має пікову продуктивність близько 5,6. Багато проєктів з НАСА потребують таких великомасштабних і складних обчислень, тобто для детального математичного моделювання. Якраз ефективним вирішенням цих задач можливо тільки через суперкомп'ютери. Також дослідження, які проведені вченими НАСА, дозволяють інженерам прискорити їхнє проєктування і створення безпечніших і досконаліших космічних літаків. Якесь комп'ютерне і імітаційне моделювання дає їм можливість одержувати адекватні прототипи для здійснення віртуальних тестів. Сьогодні у світі, як екологічно чисто альтернативно традиційних джерел енергії, активно розвивається гідроенергетика. Дослідницька компанія Турбоінститут, яка спеціалізується якраз в галузі гідроенергетичних технологій, встановила новий потужний суперкомп'ютер на базі операційної системи Linux, яка називається Adria, який став найпотужнішим суперкомп'ютером у Південно-Східній Європі. Компанія використовує його для прискорення моделювання складних процесів у роботі гідротурбін. Вона виконує обчислення в 50 разів швидше, ніж існуючі системи. Цей суперкомп'ютер Adria скорочує тривалі експерименти з тижнів до декількох годин. Цікаво відзначити, що використання високопродуктивних суперкомп'ютерів командою формули 1. Комп'ютер, установлений компанією Lenovo, для проведення випробувань гоночного боліта в аеродинамічних трубах. На базі цієї команди у Великобританії аеродинаміка відіграє просто вирішальну роль у визначенні того, наскільки успішним буде якраз виступ команди при кожному якихось тих гран-прі. Оптимальний якраз баланс між притискною силою і опором варіюється від траси до траси. Так, якраз використання супер оцих комп'ютерів дозволяє їм швидше і точніше визначити ті чи інші параметри, що їм потрібно змінити, додати, десь може щось встановити. Суперкомп'ютер якраз використовують для дослідження в галузі гідрогазодинаміки. Вивчається якраз вплив аеродинаміки таких факторів, як рельєф, поведінка коліс, рельєф траси. Команда інженерів може аналізувати вплив зміни кривизни поверхні боліта з метою збільшення притискної сили і зменшення опору середовища машини. Тобто ще є таке застосування суперкомп'ютерів у сфері медицини. Дослідники з університету Единбурга і наукового центру IBM оголосили про запуск спільного проекту, метою якого є прискорити розробку ліків, що перешкоджають поширенню ВІЛу. Тобто поряд із проведенням лабораторних якихось експериментів, проект передбачає застосування суперкомп'ютера для якраз моделювання процесів на клітинному рівні. У проєкті використовують дуже потужні обчислювані технології, зокрема якраз суперкомп'ютери, у сполученні з новою експериментальною методикою. Основні зусилля якраз сконцентровані на дослідження власного процесу інфікування шляхом розробки інгібаторів. Це тобто такі речовини хімічні, це сповільнюючі хімічні речовини з хімічної реакції і біологічних якихось всяких процесів. На комп'ютері вже є якісь такі прориви в цій технології, тому надіємося, що якийсь ближайший час в нас буде якийсь великий прорив в цій сфері медицині, особливо захворювання ВІЛу.
ще одна галузь, без якої неможливі просто суперкомп'ютери, це розробка графічних застосувань для кіно і телебачення в першу чергу. Як приклад, можна оцінити необхідність обчислювання ресурсів для створення повноформатного комп'ютерного мультиплікаційного фільму, навіть до прикладу «Шрека 3». Всі ми його бачили, і цікавий, гарно змальований мультик. Сучасний кінематографія сучасна потребує наявності 24 кадрів в секунду. Для повнометражного фільму тривалістю приблизно 90 хвилин потрібно більше 120 тисяч кадрів, кожен з яких повинен бути оброблений незалежно один від одного. При цьому обробка одного кадру в середньому потребує від 2 годин на один варіант. А варіантів може бути декілька, так ми знаємо, що по-різному можна зробити, щось переробити. Тому виконання цих наскладних розрахунків часу, який потрібен для сформування фільму, дає значення більше 20 мільйонів процесор-годин, і необхідних для цього обсяг даних перевищує 30 терабайт. Тому творці фільму використовують надпотужні суперкомп'ютери, які має більше 8 тисяч процесорних ядер. Також неможливо використання суперкомп'ютерів і у цих фірмах, в компанії Google і Microsoft. Використовують вони для підтримки працездатності своїх веб-сервісів, комп'ютерні кластери. Вони використовують комп'ютерні кластери. Такий підхід їм дозволяє сформувати досить потужну обчислювальну інфраструктуру на основі відносно недорогих комп'ютерних вузлів. Однак у кластерів є один недолік, що чим міра нарощування їхньої потужності зростає, то й зростає їхнє енергоспоживання і площі для розміщення кластерів. Як альтернативу кластерам компанія IBM пропонує свої суперкомп'ютери лінійки Blue. Ці обчислювальні комплекси відрізняються високою масштабністю, завдяки чому теоретично зможуть справлятися зі всіма якимись складностями. Ну, немає, якщо чесно, такі маленькі, я б назвав приклади з використання, їх може бути дуже багато, але немає сенсу продовжувати, тому що вже і так очевидно, що без суперкомп'ютерів зараз просто не обійтися. І ця роль паралелізму впливає на розвиток архітектури комп'ютерів вже давно. Тому ми перейдемо до самих паралельних обчислювальних методів. Всі наведені раніше приклади, ті, що я говорив, передбачають використання якихось паралельних або розподілених обчислень на відповідному апаратному забезпеченні. Дуже часто ці два поняття вважаються синонімами того самого обчислювального процесу, але це зовсім дві різні речі. Паралельні обчислення – це спосіб комп'ютерних обчислень, при організації яких програма розробляється як набір взаємодіючих обчислювальних процесів, що працюють одночасно. Термін охоплює сукупність питань паралелізму в програмуванні, а також створення ефективно діючих апаратних реалізацій. А розподілені обчислення – це спосіб розв'язати трудомісткий обчислювальні задач з використанням декількох комп'ютерів, найчастіше об'єднання у паралельну обчислювальну систему, в тому числі за допомогою звичайної локальної обчислювальної мережі. Іншими словами, ці розподілені обчислення обов'язково передбачають виконання окремих частин від загальної якоїсь задачі на окремих процесорах або на окремих комп'ютерах, тим чи іншим з'єднанням якимось між собою. Але, не дивлячись на ці відмінності, ці два види обчислень поєднують та обставина, що в обох випадках загальна задача повинна бути розпаралелена або виконана в окремих потоках на одному процесорі або на якомусь паралельно працюючих процесорах. Так, у цей час існують вже два основні підходи до розпаралелювання обчислень. Це паралелізм даних і
паралелізм задач. При здійсненні паралелізму даних одна операція виконується відразу над всіма елементами цілого масиву. При цьому різні фрагменти такого масиву обробляються на різних процесорах паралельної машини. У такому програмуванні бажано забезпечити автоматичний розподіл даних між процесорами. Тому ця задача покладається більш на програму. У цьому випадку зазвичай один з процесорів виконує роботу, тобто один процесор розподіляє дані рівними фрагментами між іншими процесорами. Векторизація або розпаралелювання – це розподіл того самого виконаного коду на процесорах. У цьому випадку найчастіше виконується під час перекладу вихідного тексту програми в машинні команди якісь. Роль програміста при створенні таких програм зазвичай є мінімальна і зводиться до завдання опцій паралельної оптимізації якихось компіляторів і та використання спеціалізованих мов для якраз паралельних саме обчислень. Основними особливостями якраз паралелізму даних є те, що обробка даних керує суто одна програма. І це є простір імен є глобальним. Тобто для програміста існує одна єдина пам'ять, а якісь деталі структури даних, доступ до пам'яті, якогось міжпроцесорного обміну даних, від нього всі приховані. Наступне – це є слабка синхронізація обчислень на паралельних процесорах. Це собою розуміє якесь таке виконання команд на різних процесорах відбувається, як правило, незалежно і тільки іноді виробляється узгодження виконання циклів або ж якимось іншими програмними конструкціями. І паралельні операції над елементами масиву виконуються одночасно на всіх доступних даних програмі в процесорах. Підхід, оснований на паралелізмі даних, базується на використанні в програмах базового набору операцій, таких як операції керування даними. Це використовується у певних ситуаціях виклик є необхідним у керуванні розподілом даних між процесорами. Це може знадобитися, наприклад, для забезпечення якогось рівномірного завантаження процесорів. Операція над масивом в цілому, а також їхніми фрагментами. Це є другий набір базового набору паралелізму даних. Він собою розуміє, якісь операції застосовуються одночасно в всіх елементів масиву або якихось її частинок. Наприклад, операціями такого типу є операція множення елементів масиву на якийсь скалярний якийсь добуток чи векторний множник. Можливо, є і складніші якісь дії, якісь обчислення функції від масиву. Третій основний базова операція – це є умовні операції. Вони застосовуються лише до тих елементів масиву, які задовольняють певну умову. Наприклад, в якихось сіткових методах це можуть бути якісь елементи, що відповідають парним, непарним номерам рядків або стовпцям. Операція приведення – це застосовується до всіх елементів масиву або також до якоїсь її частини, а результатом є одне єдине значення. Прикладами цієї операції приведе операції обчислення суми елементів якогось масиву або максимального значення цього елементу. Операція суму – це операція масивів. Операція суму масивів потрібна для якоїсь такої ефективної реалізації даних паралельних алгоритмів. Наприклад, сув часто використовують в алгоритмах обробки якихось зображень і якихось подібних ситуаціях. Операція сканування. Такі операції також називають префіксними чи суфіксними операціями через те, що префіксна операція підсумування виконується в такий спосіб. Елементи масиву підсумовуються послідовно, а результат чергового підсумування заноситься в чергову комірку нового.
результуючого масиву. І останнє – це операції, пов'язані з пересиланням даних. Ці операції можуть здійснюватися, наприклад, між масивами різної форми, які мають різну розмірність, довжину по кожному виміру та інші. І ми з вами плавно перейшли до паралелізму задач. Це передбачає, що обчислювана задача розбивається на декілька незалежних одна від одної підзадач, і кожен процесор завантажується своєю власною підзадачею. При цьому одночасно виконується множина різних операцій над множиною. Тобто, якщо кажучи, різні операції над різними різнотипними даними. Для кожної підзадачі пишеться якась своя власна програма, звичайною якоюсь мовою програмування. Важливо те, що всі ці програми обмінюються результатами своєї роботи, і такий обмін здійснюється викликом процедур спеціалізованої бібліотеки. Тобто програміст контролює розділ даних між процесорами і обмін цих даними. У порівнянні з підходом, що ми розглядали перед тим, паралелізму даних, цей підхід є більш трудомісткий, і з ним зв'язана більш така низка проблем, як підвищення трудомісткості налагодження програм, необхідність забезпечення рівномірного завантаження процесорів, мінімізація обміну даними між задачами, можливість виникнення якихось тупикових ситуацій, коли відправлена одною програмою посилка з даними не доходить до місця призначення. Але привабливими особливостями цього підходу є більш гнучка і більша свобода. Вона, типу, надається програмістам в розробці програми. Тобто кожен пише своєю мовою програмування, а результати збиваються докупи, от і вся суть у цьому паралелізму задач. Тобто, як наслідок, є можливість досягнення якоїсь максимальної швидкості. В обох цих підходах при складанні паралельних алгоритмів роботи необхідно вирішити дві основні проблеми. Перша – це забезпечення рівномірного завантаження процесорів, а друга – це забезпечення деякої мінімальної необхідної швидкості обміну інформацією. Перша проблема пов'язана з тим, що чим більш нерівномірно виконано розподіл задачі по процесорах чи їх потоках, тим далі ми відходимо від паралельних якихось обчислень. Так, якщо з 10 процесорів завантажений тільки один, то утворюється ефект звичайних якихось послідовних обчислень. Таким чином передбачається, що всі процесори повинні виконувати приблизно якусь однакову кількість цих обчислень над однаковим обсягом даних. Неоднорідність цих процесорів в обчислювальній системі додає труднощів при якраз розпаралелюванні задачі, тому що процесори працюють з різною швидкістю, і швидкість процесора може бути, ну, типу, якісь процесори можуть зробити це швидше, інші можуть якось простоювати. І поки очікуючи, поки найповільніший з процесів виконує свою частинку якоїсь роботи. Друга, не менш важлива проблема полягає в тому, що при низькій швидкості обмінами між цими процесами основна частина часу буде витрачатись на очікування якихось цих процесів, необхідної якоїсь їхньої інформації. Звідси витікає такий висновок, що в розподілених системах дуже велике значення має припускна здатність мережі між з'єднань і швидкодія окремих процесів у таких системах зумовлюється швидкістю передачі даних. Паралельна обробка даних, втілюючи ідею одночасного виконання декількох дій, має в свою чергу два таких різновиди, як конвертність і, власне, паралельність. Обидва види паралельної обробки, загалом кажучи, не потребують якихось дуже сильних пояснень, але якщо коротко сказати, то паралельна обробка – це пристрій, який виконує одну операцію за одиницю часу, то якщо взяти 1000 таких операцій, то вони б мали виконати за 1000 одиниць. Якщо припустити, що є 5 саме таких незалежних пристроїв, здатних працювати одночасно і незалежно,
то ту тисячу операцій система з 5 пристроїв може виконати не за 1000, а за 200 одиниць часу. А конвеєрна обробка – це ідея конвеєрної обробки полягає у видаленні якихось окремих етапів виконання загальної операції. Причому кожен етап, виконавши свою частку роботи, передає результати такому і одночасно приймає нову порцію вхідних даних. Тобто він взяв інформацію, її зробив, віддав наступному і зразу взяв нову на себе операцію. Таким чином одержує очевидний виграш в самій швидкості обробки за рахунок суміщення раніших рознесених цих операцій. Тепер вони робляться по черзі, і це набагато швидше. Здавалося б, конвейерну обробку можна просто з успіхом замінити звичайним паралелізмом, для чого достатньо просто скопіювати основні оці пристрої стільки разів, скільки ступенів потребує конвеєрна обробка. Однак вартість і складність отриманої системи буде непорівняна, а продуктивність буде приблизно однаковою. Сказаного якраз вище, можна зробити такий висновок, що розпаралелювання програми є доволі складним процесом, тому перш ніж приступити якраз безпосередньо до складання опису якихось паралельних обчислених алгоритмів, необхідно розглянути такі загальні принципи розв'язання задачі розпаралелювання. Отак, розробка алгоритмів, а особливо методів паралельних обчислень для розв'язання складних науково-технічних задач часто є доволі якоюсь великою проблемою. Зараз на малюнку вам зображені дії, які визначають ефективний спосіб організації паралельних обчислень. І під ними можна відмітити такі дії. Це виконати аналіз наявних обчислених систем і здійснити їхній поділ на частини, які можна реалізувати значною мірою незалежно один від одного. Виділити для сформованого набору підзадач інформаційні взаємодії, які повинні здійснюватись в ході розв'язання вихідної поставленої задачі, визначити необхідну або допустиму для розв'язання задачі обчислювальну систему, виконати розподіл отриманого набору підзадач між процесорами в системі. Так, при найбільш загальному розгляді є цілком очевидним, що обсяг обчислень для кожного використаного в системі процесора повинен бути приблизно одинаковим для того, щоб дозволити забезпечити рівномірне обчислюване завантаження, тобто якесь збалансування цих процесорів. Розподіл підзадач між процесорами повинен виконуватися таким чином, щоб кількість інформаційних зв'язків між підзадачами була мінімальною. Після виконання усіх оцих перерахованих на попередньому малюнку етапів проєктування можна оцінити цю якраз ефективність розроблюваних паралельних методів. Для цього зазвичай беруть до уваги такі критерії, як прискорення, ефективність і масштабованість. За результатами проведеного аналізу можна виявити необхідні повторення якихось певних окремих елементів. Ну, в крайньому випадку можна всіх. Слід зауважити, що повернення до попередніх кроків розробки може відбуватися на будь-якій стадії проєктування паралельних оцих обчислювальних схем. Тому часто додатковою дією, яка виконується в схемі, яка була на попередньому слайді, є коректування складу сформованої множини підзадач після визначення наявної кількості процесорів. І ці дії можуть називатися як масштабування цього алгоритму і виділяється як окремий етап проєктування паралельних обчислень. Щоб використати одержуваний в остаточному підсумку паралельний метод, необхідно виконати розробку програм для розв'язання сформованого набору підзадач і розмістити розроблені оці програми по процесорах відповідно до обраної схеми розподілу підзадач. І ми з вами плавно переходимо до паралельних перетворень якихось арифметичних виразів.
У програмуванні в арифметичній виразі є як окремий випадок операторів програми. Тому спочатку ми розглянемо технологію розпаралелювання програми в цілому їх деяких окремих операторів, а вже потім повернемося до питання якраз арифметичних виразів. Перше, ми розглянемо доволі простий фрагмент програми, який зустрічається досить часто. Цей код може бути написаний на будь-якій мові, від цього властивості такого фрагменту програми, в принципі, не міняється. Програма, яка містить цей фрагмент, була відкомпільована за допомогою спеціального компілятора з можливістю автоматичного розпаралелювання і запущена була на суперкомп'ютері, який мав якраз ці певні технічні характеристики. І він був зобов'язаний давати продуктивність 960 мегафлопс. Я не знаю, чи ви знаєте, що таке мегафлопси, але флопси – це така одиниця вимірювання швидкості якихось обчислювальних приладів. 960 мега, це тобто 10 просто мегафлопсів. Але коли експериментатори зробили вимірювання продуктивності, комп'ютер показав тільки продуктивність лише в 20 мегафлопсів. Тобто ефективна продуктивність склала ледве чуть-чуть більше за 2% від максимально можливої. Наведений приклад дуже гарно показує, що застосування суперкомп'ютерів для проведення обчислень ще не гарантує якогось значного прискорення процесу. І є цілком очевидним, що зменшення продуктивності комп'ютера пов'язане саме із властивостями програми і з можливостями використання якогось компілятора. Коли переписати цей код трошки по-інакшому, тобто програміст, проаналізувавши якраз оцей код, виявився, що компілятор не дуже добре використовує структуру, тобто якогось кеш-пам'яті комп'ютера. Але змінити структуру кеш-пам'яті неможливо, тому він вирішив трошки переписати програму. Незважаючи на те, що одна операція додавання була змінена на дві більш повільні операції множення за рахунок еквівалентної перестановки параметрів циклу і еквівалентної розбивки оператора на два якихось послідовні оператори, була отримана продуктивність в 700 мегафлопс. Тобто вже більш ніж 70% від пікової продуктивності. Наведений приклад демонструє, що залежність ефективності обчислення на суперкомп'ютері від самої структури програми. Тому дуже важливо навчитися робити розпаралелювання програм і алгоритмів. Для написання якоїсь паралельної програми мені необхідно виділити якусь групу операцій, які можуть обчислюватись і одночасно, і незалежно різними якимись процесами, якимись функціональними пристроями або різними ступенями конвейера. При цьому власне задача розпаралелювання зводиться, по-перше, до знаходження в програмі достатньої кількості незалежної від одної груп операцій, а по-друге, це рівномірного розподілу їх між обчислювальними пристроями. Переключаємо. Для формалізації задач і полегшення якогось аналізу з метою її розпаралелювання вводиться таке поняття, як граф програми. Але граф програми, воно звучить не дуже чітко. Він у великому ступені залежить від умови програми, програмування, на якій складається сама програма. Тому частіше говорить більш таке абстрактне представлення, яке має назву граф алгоритму. У такій моделі алгоритму вершинами графу можуть бути якісь окремі оператори, якісь цілі процедури, цикли, ітерації циклів, лінійні якісь фрагменти, окремі спрацьовані операторів. А дуги пов'язують вершинами і відбувається дуги, які пов'язують вершини і відбивають відношення між ними, виділяють на два типи: операційне відношення і інформаційне. Операційне і інформаційне. Вам собі записати, десь запам'ятати. Замість моделі програм
при аналізі зазвичай переходять до побудови моделі алгоритму. Такий перехід виправдовується тим, що граф алгоритму, фактично будучи параметризованою інформаційною історією програми, забезпечує якусь компактність опису за рахунок параметризації, якусь повну інформативність історії, і існують якісь деякі методики побудови графа алгоритму за вихідним текстом програм. Представлення алгоритму програми у вигляді набору якихось всяких ансамблів операцій. Можна собі якось його так приблизно уявити. Причому, що в кожному цьому ансамблі всі операції не пов'язані одна з одною і не є остаточним етапом, це є не остаточним етапом створення паралельної програми. Необхідно ще вирішити питання розподілу цих ансамблів між процесорами або іншими обраними якимись пристроями. Якщо архітектура паралельної системи дозволяє реалізовувати одночасно всі операції кожного ансамблю, то таке число ансамблів при такому представленні називається висотою якогось певного алгоритму. А алгоритми, в яких висота менша від загального числа операцій, називаються паралельними. Тому представлення алгоритму через виконання послідовності ансамблів незалежними операціями якраз обумовлює цю паралельну форму алгоритму. Найбільш очевидним способом розподілу завдання по процесорах є такий, як наведено зараз на малюночку вам. Інформаційні історії позначаються ті операції, які залежать тільки від зовнішніх даних програми, і говорять, що такі операції належать до якогось першого ярусу. Ви можете побачити, це циферка 1, вона відповідає за зовнішні даними. І говорять, що такі операції так належать до першого ярусу інформаційної історії. На другий ярус поміщають операції, які залежать тільки від операції першого ярусу і зовнішніх даних. Третій ярус містить операції інформаційно залежні від результатів виконання операцій другого, першого ярусу і яких цих саме вихідних даних. При розподілених у такий спосіб операціях інформаційно історії утворюється так звана ярусно-паралельна форма програми. Аналіз вихідного графа, який зображений на рисунку А, дуже такий якийсь важкий і непонятний, хаотичний, я б навіть сказав. Незначні перестановки вершин графа і збереження його топології приводять до більш зручної форми, яку ви можете побачити на рисунку Б, на другому. На цьому графі вже можна виділити Б і В. На цьому ви можете виділити вже 9 ярусів, не позначені таким півколом, овалом. Таким чином видно, що вихідний граф алгоритму зводиться до якоїсь такої паралельної форми з висотою, яка дорівнює числу ярусів. Тобто в даному випадку у нас це 9, при загальному числі операцій 11. У нас є 9 ярусів при 11 операціях. Якщо уважно розглядати цей ярусно-паралельну форму, можна помітити, що вершина 4 знаходиться на 5 ярусі на малюночку В. Інформаційно залежить лише від другої і третьої вершини, які належать на другому ярусі. Тому їх з легкістю можна перенести з п'ятого ярусу на третій ярус. Таким кроком буде перенесення вершини 6 з шостого ярусу на четвертий, тому що вона інформаційно залежить тільки від операцій на третьому ярусі від четвертої вершини. І на завершення вершини 7, 9, 11 можна перенести на ярус відповідно 5, 6 і 7. Тим самим висота отриманої ярусної паралельної форми програми буде дорівнювати 7, а не 9 при 11 операціях, тільки 7 ярусів. У будь-якої орієнтовному циклічному графі завжди можна виділити так званий критичний шлях, це максимальна довжина від початку вершини до кінцевої. В даному випадку критичний шлях у нас позначений зеленими стрілочками,
і він дорівнює 6. В цьому прикладі це якраз буде перехід від операції номер 1 до 3, до 4, 6, 7, 9 і 11, відповідно. Довжина критичного шляху обумовлює якусь мінімальну висоту і всіх можливих висот яросно-паралельної форми даного графа. Так, на рисунку якраз 9G, останньому, четвертому, представлена канонічна форма яросно-паралельної форми із висотою, яка дорівнює 7, відповідно, довжина критичного шляху 6, якщо ми вже говорили. Кількість операцій на одному ярусі – це є якраз ширина цього яросно-паралельної форми, і вона дорівнює 3, і вона знаходиться якраз зараз на третьому ярусі, там, де є операція 5, 4 і 8. Це є ширина нашого ярусно-паралельної форми. Побудова цих ярусів виконується таким чином, щоб на один ярус потрапляли операції, які не перебувають в якійсь інформаційній залежності відносно одна одної. І тому вони можуть виконуватись одночасно. Однак подібне побудування програм може зробити лише для дуже простих графів з достатньо структурованим розташуванням вершин і дуг. Але існує і більш такий жорсткіший метод, що ґрунтується на курсі з дискретної математики, що будь-який граф може описувати за допомогою так званої матриці суміжності, у якій кількість ступців і рядків дорівнює кількості вершин графа, а значення елементів встановлюються у одиницю, якщо відповідні вершини зв'язані між собою, дорівнюють нулю, якщо ці вершини не зв'язані. У свою чергу, матриця суміжності дає можливість шляхом її перетворення безпосередньо одержати якусь канонічну яросно-паралельну форму графа цієї програми. Алгоритм ж одержання канонічної форми, зображений на слайді, він складається з 6-7 пунктів. Перше – це складається матриця суміжності графа. Друге – це в одержаній матриці суміжності виконується пошук нульових ступців, що ми зараз з вами на наступному слайді поговоримо. Потім вершини, яких відповідають нульові ступці, поміщають в поточний ярус. В матриці суміжності викреслюють ступці і рядки, які відповідають вершинам поточного ярусу. Тоді воно виконується до тих пір, поки за вихідною матрицею суміжності відновлюються дуги між вершинами. Так, наприклад, для цього графа, що ми розглядали з вами, з 11-ї операції, матриця суміжності має ось такий вигляд. З матриці цілком очевидно, що на першому ярусі повинна розташовуватись вершина за номером 1, оскільки стопчик, який відповідає цій вершині, має лише нульове значення. Після ж викреслення цього першого стопчика, першого рядка, перетворення матриці має наступний вигляд. Ми викреслили перший стовбець і рядок, і тепер в цій матриці вже потрібно викреслити стовбці і рядки з номером 2 і 3, а відповідні вершини занести до другого ярусу. І ми знову перетворюємо цю матрицю. Ми вже забрали другий і третій. З цієї матриці вже можна викреслити четвертий, 4, 5 і восьмий. Зауважте, восьмий стовпці і рядки. Це говорить про те, що до третього ярусу належать 3 відповідні вершини. Тобто на третьому ярусі знаходиться вершина 4, 5 і вершина 8. Знову отримаємо матрицю. З викреслення 2 стовпців і 2 рядків відповідним їм 6 і 10 вершини заносяться до 4 ярусу. Ну і у нас залишається 3, 5, 6 і 7 згідно перетворень. Ми по черзі їх викреслюємо. Як видно, в результаті послідовного виконання кроків ми отримаємо якраз цю канонічну яросно
паралельну форму. Оскільки будь-яка операція якогось ярусу залежить хоча б від однієї операції попереднього ярусу, то її не можна почати виконувати раніше, чим завершиться виконання операції цього яруса. Тому якраз ця канонічна форма в певному розумінні обумовлює максимальну паралельну реалізацію програми. Тобто більш паралізувати якісь операції вже неможливо. Однак у дійсності оця ярусна паралельна форма майже ніколи не використовується для розпаралелення програм. Причиною цьому є те, що описаний цей спосіб розпаралелювання погано погоджується як з конструкціями реальних умов програмування, так і з архітектурними особливостями різних систем сучасних комп'ютерів. В реальності набагато частіше використовуються інші способи розпаралелювання, які ґрунтуються на застосуванні характерних рис найпоширеніших якихось мов програмувань. Ці способи основані на існуванні двох типів паралелізму – це кінцевого типу і масового. І в свою чергу масовий розділяється на координатний і скошений. Кінцевий паралелізм обумовлюється наявністю якихось інформаційно-незалежностями між деякими досить великими фрагментами тексту в програми, а масовий паралелізм обумовлює більш нижчорівневий розпаралелювання і обумовлюється інформаційною незалежністю ітерацій циклів в програмі. Можливо, найпростішим варіантом розподілу робіт між процесорами і застосування кінцевого паралелізму є спосіб так званого великоблочного розпаралелювання. Наведений фрагмент коду, який служить тільки для демонстрації цієї технології великоблочного розпаралелювання і не несе ніякого іншого значення навантаження. От ви можете побачити, що частини коду позначені нумераціями 1, 2 і 3 відповідно, і їх вершини можуть розташовуватися на одному ярусі і виконуватись паралельно, кожна на своєму якомусь окремому процесі P1, P2 і P3. Однак далеко не завжди вдається виділити в програмі досить велику якусь кількість блоків незалежними один між одними операцій, а значить при наявності якоїсь великої кількості процесів у використовуваному комп'ютері частина з них буде простоювати, тобто одна буде робитися, а друга буде чекати. Тому поряд з попередніми способами використовують також більш низькорівневе розпаралелювання, як показує практика, найбільший ресурс паралелізму в програмі зосереджений у циклах. Найпоширеніші способи розпаралелювання є той або інший спосіб розподілу ітераційних циклів. Тобто, якщо між ітераціями деякого циклу немає інформаційних залежностей, то їх можна тим чи іншим способом роздати різним процесорам для одночасного виконання. Однією з вимог до розподілу цих ітерацій є те, що по можливості рівномірне якесь завантаження процесів. Найпоширенішими способами розподілу ітерацій циклів є блокове розподілення, блочно-циклічне і циклічне. Так, якщо інформаційна залежність між операціями, які при обраній схемі розподілу потрапляють на різні процесори, то в цьому разі буде потрібним виконати пересилання якихось даних між процесорами. На практиці пересилання даних потребує досить великого часу і для якраз цієї організації, тому важливим завданням при розпаралелюванні розпаралелюванні коду є мінімізація необхідної кількості і обсягу паралельних даних. Так. Ми говорили з вами про розподіл ітерацій одновимірних циклів, однак у програмах часто зустрічаються багатовимірні циклічні гнізда, причому кожен цикл такого гнізда може містити деякий ресурс паралелізму.
для використання такого ресурсу паралелізму вводиться поняття простору ітерації і виконують аналіз і розбивку цього простору для досліджуваного якогось фрагменту. Простір ітерації, визначення можете прочитати на слайді. Задача простору ітерації в цьому випадку зводиться до розбивки когось множини векторів n на підмножини, тобто на якийсь n1, n2, n3, n4 і так далі, які виконуються послідовно одна за одною, але в рамках кожної такої підмножини ітерації можуть бути виконані ще й одночасно і незалежно. Серед методів аналізу простору ітерації можна виділити декілька найбільш таких відомих. Це метод координат, метод паралелепіпедів, гіперплощин і пірамід. Метод гіперплощин полягає в тому, що простір ітерації розмірністю n розбивається на гіперплощини розмірністю n-1 таким чином, що всі ці операції, які відповідають точкам однієї гіперплощини, можуть виконуватись одночасно і асинхронно. Метод координат полягає в тому, що простір ітерації фрагмента розбивається на гіперплощини ортогонтальні однієї з координатних осей. Метод паралелепіпедів – це є логічний розвиток двох попередніх методів і полягає в розробці простору ітерацій на m вимірні паралелепіпеди, об'єми яких обумовуються результуючи прискорення програми. І нарешті останній метод – це метод пірамід. Вибираються ітерації таким чином, що операції на цих ітераціях виробляють значення, які далі в цьому тілі циклів не використовуються. Тобто кожна така ітерація слугує основною якоїсь окремої паралельної гілки, яку також входять в ці всі операції, що інформаційно впливають на загальну. При цьому найчастіше спостерігається неприємне явище, коли інформація в різних гілках якось дублюється, а це може спричинити велику втрату ефективності. Якщо переходити від розпаралелювання окремих якихось циклічних конструкцій до розпаралелювання цілої програми, то може виявитись невигідним використовувати весь знайдений ресурс паралелізму, оскільки буде потрібна велика кількість перерозподілів даних між виконаннями оцих циклів. У деяких випадках можна домогтись більш ефективного розпаралелювання програми з іншим методом, за допомогою так званого еквівалентного перетворення. Це перетворення коду програми, при яких повністю зберігається результат її виконання. Існує досить велика кількість подібних перетворень, корисних і різних випадках, наприклад, розподіл циклів, слупування циклів, розщеплення циклів і так далі. Оці якраз еквівалентні перетворення від вихідної програми до перетворення здійснюються через якісь такі певні етапи побудови алгоритму цієї програми, через його дослідження і подальше перетворення. Уже за перетвореним алгоритмом вносяться зміни в саму програму. Але різні програми, для створення яких авторами часто використовується той самий алгоритм, насправді майже завжди описують різні алгоритми, хоча й вони можуть бути якимось математично однаковими, але на практиці це призводить до різних результатів. Тому задача побудови швидких паралельних алгоритмів повинна бути математично коректною. Для задоволення цієї вимоги зазвичай роблять деякі такі припущення, наслідком яких стає спрощення таких властивостей паралельної обчисленої системи, і ці припущення наведено на слайді. Концепція побудови алгоритмів для подібних паралельних систем одержала таку звану назву необмеженого паралелізму. Звичайно, така концепція повністю ідеалізована, але вона дозволяє одержувати дуже цікаві результати, які ми зараз глянемо з вами на прикладі. Можна розглянути такий процес підсумування якихось n чисел, які доволі часто зустрічаються в всіх програмах, коли на кожному кроці до якоїсь часткової суми додається черговий доданок. Цей алгоритм має тільки одну паралельну форму. У кожному ансамблі
якої є лише одна операція. Отже, ніякої можливості використання паралелізму в ньому немає. Але оскільки операція підсумування великої кількості доданків є дуже розповсюдженою, то припущені, що припустимо зникти якоюсь такими помилками округлення, якщо там якісь нецілі числа, спричиненими якимось різними порядком підсумовування елементів масиву, був придуманий інакший спосіб підсумування, який має набагато кращий паралелізм, і це широко відома схема здвоювання. Всі доданки розбиваються на якісь певні пари, і спочатку на декількох процесах в паралельному режимі здійснюється підсумування таких пар, а потім всі ці операції є незалежними. Операції розбивки і підсумування пар знову повторюються. Вони знову з'єднуються в свої пари. Тепер же для отримання часткових сум, і знову всі операції незалежні одна від одної. І цілком очевидно, що обидва алгоритми основані на реалізації якихось математично одинакових виразів підсумування цих чисел, але вони мають різні властивості, принаймні з якогось такого погляду паралельного обчислення. Насправді в них ще й багато інших розходжень, вони по-різному реагують на якісь помилки, округлення і по-різному використовують пам'ять. Тому ці алгоритми доцільно вважати принципово різними, і незважаючи на те, що вони навіть математично еквівалентні. Основи побудови паралельного алгоритму для арифметичних виразів може слугувати відповідний послідовний алгоритм і сама по собі розв'язувана задача. Найбільш такий розумний підхід – це виявлення послідовних алгоритмах елементів, які часто зустрічаються, і перетворити їх на якусь паралельну форму, наведено якраз теорему. Всі алгоритми паралельного обчислення арифметичних виразів базуються на побудові якихось еквівалентних виразів і ґрунтуються на теоремі, яка стверджує, що будь-який вираз E можна розкласти на арифметичні вирази, які A, B і C, такі, що E буде дорівнює якимось певним математичним обчисленням. Ці математичний апарат для формування паралельного способу обчислення арифметичних виразів, так само і для фрагментів програми, є побудова орієнтованих ациклічних графів. Таким чином, побудувавши граф для послідовного обчислення арифметичного виразу, можна за допомогою формальних якихось правил паралельного обчислення цього виразу. Візьмемо приклад такого, такий простий приклад. Ациклічний граф алгоритму для обчислення цього виразу на однопроцесорному комп'ютері має висоту 8 і ширину ярусу 1. В той самий час при обчисленні на багатопроцесорному комп'ютері граф має висоту 4, а ширину 3. Але існує багато алгоритмів, які дозволяють виконувати ці перетворення автоматично. І зі сказаного вище можна зробити цілком очевидний висновок, що у залежності від структури зв'язків між операціями той самий алгоритм може бути представлений якимись різними способами у вигляді сукупності якихось тих ансамблів. Зокрема, звичайна послідовна реалізація означає, що в кожному ансамблі міститься тільки одна операція. Для більшості алгоритмів навіть таких представлень сукупності ансамблів може існувати дуже багато. Ясно, що для кожної задачі особливий інтерес становить знаходження якихось алгоритмів з мінімальною висотою. Відповідно до теорії послідовних алгоритмів, представлення того самого алгоритму різними ансамблями, необхідно розглядати і різні алгоритми, тому що, як мінімум, зміниться їхній порядок виконання операцій. Так, список джерел для Олега Богдановича спеціально. І дякую за увагу.